вітаю. Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі у випуску. Четверо заражених новим штамом. В Японії виявили інфекцію, яка відрізняється від мутації коронавірусу у Великобританії та Південно-Африканській Республіці. Інформація Міністерства охорони здоров'я Японії оприлюднило видання The Japan Time. Попередньо четверо інфікованих туристів з Бразилії прилетіли 2 січня до токійського аеропорту. У 40-річного чоловіка виявили проблеми з диханням, 30-річна жінка скаржилася на головний біль та біль у горлі, у підлітка була лихоманка. Ще в одного туриста не було жодних ознак хвороби. В Національному інституті інфекційних захворювань країни зараз вивчають нову мутацію та досліджують, наскільки ефективно з нею зможе боротися вакцина від COVID. На Дніпропетровщині та в Україні ситуація з COVID більш-менш стабільна. В області за попередню добу плюс 243 нових випадки коронавірусу, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Загалом в Україні діагностували майже 4300 нових захворілих, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше інфікованих у Запорізькій, Київській та Миколаївській областях. Після новорічних свят, кажуть у МОЗ, очікують збільшення захворюваності на COVID. Причина – велика кількість контактів та сезонний грип. Велика така мобільність населення, вона передбачає велику кількість контактів. І як наслідок цієї великої кількості контактів збільшується ризик інфікування і кількість людей, які можуть інфікуватися під час новорічних свят. Сьогодні в нас четвертий день посиленого жорсткого карантину на території країни, який розпочався з 0 годин 8 січня і буде тривати до 0 годин 25 січня. Однак після 24 січня локдаун не продовжуватимуть. У всякому разі, поки що. Про це в ефірі одного з телеканалів сказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Але цей варіант на той випадок, якщо ситуація з COVID-19 не погіршиться. Після 25 січня у МОЗ очікують незначне збільшення показників захворюваності. Однак переконані, глобально на ситуацію з поширенням недуги в нашій країні вони не вплинуть. Якщо все буде відбуватись так, як ми спрогнозували, то ні подовження карантину, ні додаткових карантинних обмежень, таких жорстких карантинних обмежень впродовж осінньо-зимового періоду 2020-2021 років не повинно бути. Але є завжди але. Це вірус коварний і вірус новий. Від сьогодні ботанічний сад ДНУ на двотижневому карантині. Він зачинився для відвідувачів через всеукраїнський локдаун. Про це адміністрація повідомила на сторінці ботсаду у Фейсбук. Оранжерейний комплекс, у якому майже 1300 видів тропічних рослин, буде недоступний дніпрянам та гостям міста до 25 січня. Законом не врегульовано. Маски і рукавички українці утилізують аби як. Бо врешті-решт засоби все одно потраплять на загальний смітник. Проблеми з утилізацією і в лікарнях. Дніпровські медзаклади, які ми просили, не наважилися показати, як це в них відбувається. Питання ж актуальне. Через пандемію коронавірусу всі змушені користуватися засобами індивідуального захисту. Тож як правильно їх утилізувати, Галина Гусак розкаже. Ольга бережеться від коронавірусу. Користується лише одноразовими масками і міняє їх що 3 години. Я не знаю, як утилізувати маски, тому я просто вибрасую їх в мусорку. Я думаю, що все так роблять. Справді, дніпряни, яких ми питали, більшість роблять так само. Дома мусор на вітку викинула і все. А з мусором зовсім забрали і кинули в мусорний ящик. Целлофановий пакет і викидаємо в мусорний бак. У мене одноразових нету, тільки многоразові. Пакетик і мусорне відро. Саме так, у окремий пакет, а ще краще у 2, потрібно викидати маски та рукавички. А до сміттєвого баку нести через 72 години. Саме через стільки часу вони мають знезаразитися, говорить екологиня Олена Козлова. Хто хворіє, тим радять ще санітайзером обробляти і використані маски, і лінзи, і серветки. Проте усі засоби індивідуального захисту все одно опиняться вкупі з усіма іншими відходами на одному смітнику. На жаль, це реалія нашого сьогодення. Поки в нас немає власних спалювальних заводів, які для цих відходів потрібні, необхідні. І я дивилась вчора статистику, що країни Європи, вони збільшують кількість сміттєспалювальних підприємств. За період карантину збільшилось будівництво цих заводів. Але в нашій країні поки що от такий спосіб. Саме пандемія зараз підняла і відкрила очі на цю величезну проблему,
поводження з відходами, яка існує в Україні. Ви ж знаєте, що у нас єдиний завод, який займається спаленням відходів, і він знаходиться в Києві. Вся решта, всі відходи, десь це 95% відходів твердих побутових, вони просто їдуть банально на полігони, на звалище. Окрім того, що у нас немає відповідної інфраструктури, аби належно утилізувати засоби індивідуального захисту, в Україні ще й законодавчо не подбали про те, як поводитися з такими відходами. Саме процедура утилізації подальшої, так, цих засобів індивідуального захисту не прописана. Прописано, що повинна бути окрема урна, прописано, що окремий пакет, прописано те, що ця урна повинна дезінфікуватися після того, як ви витягли пакет з тої урни, підписали пакет засобів індивідуального захисту, зав'язали. Як далі? Тобто це не врегульовано. Відтак, говорять фахівці, залишається лише сподіватися на свідомість українців. Вони мають не лінуватися правильно викидати свої маски та рукавички, обприскавши їх антисептиком та потримавши вдома на карантині 5 днів. Галина Гусак, Денис Крикус, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нагріли державу на понад 5 мільйонів гривень. Служба безпеки України заскочила на гарячому керівництво Криворізького аеропорту. Очільника підозрюють у привласненні бюджетних грошей, виділених на реконструкцію. Слідчі кажуть, адміністрація литовища навмисно завищувала ціни на будівельні матеріали та зарплатню підрядникам. Поліція відкрила кримінальне провадження. Керівникові міжнародного аеропорту повідомили про підозру. За результатами проведення товарознавчої, будівельної та судово-економічної експертиз, сума збитків держави через незаконні дії фігурантів становить понад 5,3 мільйона гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків у приміщеннях міжнародного аеропорту, офісах комерційної структури та проєктної організації, правоохоронці вилучили документацію і чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність. Торік в Україні сталося понад 3300 аварій за участю дітей, а також більше як 4000 ДТП з вини нетверезих водіїв. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я. Торік у дорожньо-транспортних пригодах загинули 156 українців до 18 років, майже 3700 травмовані. Крім того, за 11 місяців 2020 року в Україні зафіксували 4118 аварій через кермувальників у нетверезому стані. Через це майже 100 людей загинули і понад 1500 чи зазнали травм. Ще одна причина ДТП – розмови за кермом по мобільному. За два десятки пожеж – палаюча ялинка на площі Дніпра та спроба самогубства. Так рятувальники підсумували різдвяні канікули. Однак, наголошують, порівняно з новорічними вихідними, мешканці Дніпропетровщини відпочивали відносно спокійно. Крім того, на новорічні та різдвяні канікули, окрім оперативних виїздів, ДСНСники також проводили антикоронавірусні. Зокрема, зробили санітарну обробку 26 об'єктів. А зараз, враховуючи наявні прогнози синоптиків, рятувальники вкотре закликають людей бути обережними на водоймах. У нас цей тиждень обіцяють нам зниження температури повітря, і що буде пов'язано з формуванням криги на водоймах області, тож ми закликаємо людей бути вкрай обережними і не виходити на тонку кригу. 10 тисяч доларів за півкілограма черешні. Унікальний лот продали на аукціоні в Японії. Ягоди належать до елітного раннього сорту Сатоносікі. Їх захмарна ціна пояснюється дороговизною технологією вирощування. Дерева ростуть у спеціальних діжках. З червня до початку жовтня вони стоять в холодильниках, а потім їх переносять в теплицю. Там вдень підтримується температура 25 градусів, вночі – майже 13 градусів плюс. Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!